Юлія Чимаченко – легкоатлетка у спорті самого дитинства. Любов до легкої атлетики в дівчині розвили мама-тренер і перший тренер Валерій Шпильовий. Взимку Юлія перемогла на чемпіонаті на Балканських асоціаціях, влітку чемпіонка Всесвітньої універсіади. Спорт для дівчини – не тільки робота і хобі, а вже стиль життя. Так, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Вітаю з поверненням Миколаїв, тому що дякую. Я так розумію, вчора вас занесло до нас також вітром. Так, ви вчора повернулися. Так, отже, чемпіонати, змагання зі стрибків у висоту у Празі. Це не тільки в Празі, а взагалі в Чехії. Знаю, що було дуже багато їх, декілька змагань, не лише Бескидська латка вже знає, як правильно читати. Так, розкажіть про них трохи, як це все відбувалося, як потрапили на ці змагання, як проходив відбір. Як такового відбору на ці змагання немає, тому що це більш комерційні змагання. Отже, якщо у спортсмена є свій менеджер або йому його запрошують на ці змагання, то він може без відбору вже посередньо на них виступати. Їх було дійсно декілька. В Чехії взимку дуже багато змагань, і так як вона все ж ближче до України, і мені зручніше, і їм зручніше мене запрошувати до себе, і приємніше. Було декілька змагань поспіль, один за одним, і на одних із них, як ви сказали, Бескидська латка, я зайняла друге місце. Це був достатньо успішний старт для мене. Слухайте, ну один за одним змагання, декілька підряд. Як це все витримати і морально, і фізично? Тому що я розумію, що це тренування також бувають кожного дня, але там не настільки переймаєшся і морально не настільки налаштований. От, а тут треба перемогу принести своєму місту, своїй країні. От як ви налаштовані були? Це дійсно дуже важко, але вже скільки років в мене є для практики, тому мені вже це дається легше, ніж іншим. Просто якось один за одним дні йдуть, у тебе є змагання, ти про це знаєш, і якось налаштовуєшся сам для себе, сам себе тримаєш у руках. Чому присвятили себе саме легкій атлетиці? Я вже знаю, що вам привили любов до цього спорту і мама, так, тренер, і перший тренер. Але чому все ж вирішили присвятити себе цьому спорту? І чи не було думок змінити, можливо, щось? Ну, думок було багато, тому що я дівчинка з високим ростом, мене запрошували на різні види спорту. Але, як то кажуть, легка атлетика – це королева спорту. І тим паче, що є дуже багато видів легкій атлетиці. Так що в мене було дуже багато вибору, куди себе подати. А вплинула на вибір також мама, так, я розумію? Вона вплинула на вибір легкої атлетики, я думаю, взагалі, а вже вибір спеціалізації протягом декількох часу він сам до мене прийшов. Стрибки у висоту. Що би порадили тим, хто також, можливо, вирішить зайнятися ось цим? Тому що для мене це взагалі страх. Хоча я теж наче не маленька, але для мене стрибнути через ось цю планку на заняттях в школі фізкультури – це було найстрашніше, чесно кажучи. Ну, це не так страшно, як здається, можливо, зі сторони, але я усім хочу дати таку пораду, що обов'язково розминайтеся дуже гарно, підготуйте себе до будь-якої фізичного навантаження, а далі вже краще під наглядом тренера, і у всіх все, я думаю, що з часом вийде. От з якого віку ви порадили б також займатися цим? З самого дитинства чи можна і трошки пізніше? В легку атлетику можна приходити з наймолодшого віку, тому що там є навіть просто біг, це наше природне, як сказати, наш природний стан бігати, тому кожна людина зможе це зробити, кожна дитина це зможе зробити. Це також підтримка для здоров'я, для здорового способу життя. Так, можна, я думаю, з маличку приходити. В одному з інтерв'ю я читала, що найважче саме на змаганнях – це налаштувати рівновагу між моральним і фізичним налаштуванням. От, щоб усе було так в рівновазі, тоді точно вдасться
підкорити ту висоту, тому що, якщо я не помиляюсь, то 1.92 було підкорено у Чехії. Так, у Чехії так. Було 1.92. Це дійсно найважче у стрибках у висоту мати таку сконцентрованість, щоб виконати всі вправи правильно і досягнути найбільшої висоти. Але це також тренування, це також тренування безпосередньо на змаганнях. Коли ти багато змагаєшся, з часом це як твоя звичка вже виходить. Ну і не можу не запитати, у більшості спортсменів, мені здається, хоча насправді часу, напевно, не вистачає чи серед змагань і тренувань, але є деякі займаються ще й хобі свої продовж. Чи є у вас хобі? Ну, в мене як такового часу взагалі немає, як ви вже сказали. Є різні заняття, які мені подобаються, але це більше як відпочинок, як рекреація. Це не так, як хобі, тому що часу взагалі обмаль. Не вистачає. Не вистачає. От, який розпорядок дня у чемпіонів? От саме з легкої атлетики. От як це все відбувається? Скільки занять, тренувань? От щоб наші глядачі або, можливо, батьки, які почують, розуміли, на що вони підписують дитину, якщо віддають у легку атлетику? Ну, я хочу наголосити, що це тільки для професійних спортсменів, тому не бійтеся батьків, віддавайте залюбки, ваші дітки будуть ходити. Це не так важко на перших порах, але коли вже людина стає професіоналом своєї справи, то так, це достатньо важко. В базовий період у нас на зборах ми маємо по два тренування, а в період змагань у нас одне тренування в день. Це взагалі-то не так важко вже для нас, як до звикших до цього людей, але це таки нагрузка для нас і для будь-якої людини. Тобто це підйом, їжа, якась розминка, якщо тренування ввечері, якщо змагання ввечері, треба все ж таки налаштуватися не тільки фізично, а й морально, якось взяти себе в руки, подумати, згадати, що тобі треба по техніці, тактиці і так далі. Юля, я все зможу, так? Я все зможу, давай, ти зможеш. І побігла. А що зараз найближчий час? От Чехія вже позаду, що найближчий час? Вже мій зимній сезон змагальний підходить до свого кінця, до свого завершення, тому далі вже буде відбуватися підготовка до літнього сезону. Як ми знаємо, це Олімпійський рік, дуже важливий для усіх спортсменів, не тільки для легкоатлетики, отож, бо будемо готуватися. Так, я вам бажаю перемог, я вам бажаю найкращого проведення літнього сезону. Юлія Чумаченко, легкоатлетка, була сьогодні у нас в гостях, також переможниця на чешських змаганнях зі стрибків у висоту Бескидська Латка.